Маркевичем поєднує із Мироном Маркевичем, до речі, Сергієм Нагарняком. Бруно Гама пробиває! Рахунок 1-0. Бруно Гама виводить свою команду вперед. Бруно Гама забиває дебютний прем'єрний м'яч у цьому сезоні для Дніпропетровського Дніпра тут на Дніпро-арені. 1-0 і Дніпро святкує. А я хочу напомнити, що це второй м'яч Бруно Гами за Дніпро в этом сезоні. В першому матчі на Львов-арені з Металлургом, з Донецьким Металлургом він забив уже в кінці матчу. І виходить, що це другий гол в трьох матчах. Достатньо неплохий результат для гравця, який хоче закріпитися в основному составі Дніпра в цьому сезоні всерйоз і надовго. Матеус. Я прошу прощения, все-таки забыл Матеус. Пенальти.